Друзі, привіт з Донеччини. Сьогодні були в гостях в 93-й бригаді і передавали їм деякі класні штучки. І така історія, що з'явилась якраз в новинах, і хлопці це підтверджують, що благодатне Волновахського району Донецької області, це біля Запорізької області, між Донецькою і Запорізькою, власне, благодатне звільнене, вже є дані, що українське відео є, сайт НВ передає, що є відео, як наші вже встановлюють український прапор. Йдуть важкі бої, хлопці говорять, що насправді дуже важко, дуже багато зусиль, дуже багато техніки, дуже багато здоров'я дається на цей контрнаступ, але всіх супербойовий настрій. Йдуть вперед, захищають нас, допомагають звільняти території. Контрнаступ надзвичайно важка історія, але тим не менше драйв і бажання звільняти нашу землю від окупанта. Зрозуміло, що ведуть наші хлопці вперед. Бережіть один одного, донатьте на Збройні Сили України, допомагайте нашим військовим, а ми з вами на зв'язку 100%, скоро будуть ще додаткові гарні новини. Бережіть себе і до зустрічі.